2 3 4 5 6
Це я спробую досвіду випадку. Ви не станете на екзамені, ви все забудете. Ви просто маєте напрацювати рефлекси. Ну, стали, казати, кажете, там, що ви лучше, що ви не гніть, ось. І пішли, зробили, ви кажете, ой, я тут зробив не так, треба було там так. А треба було тільки так, тоді у вас буде аналіз. А коли ви зараз просто розмовляєте, у вас виходить просто розмови. Ви не збагачуєте з інформацією. Чмите! Ви! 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 Ви!
купає, той, хто спільного шумена, навіть старше. Ця дивака має бути закон. Завжди, завжди. УКЕ має знати своїх партнерів і поважати за те, що не старше вас за тренування. Фізіологічно. Поважайте їх. Чи не це зробити? Не можна працювати своїм чорнами. Чим простіша техніка, чим простіше ваше мистецтво, тим воно надійніше.